смерть вашого сина, смерть героя, це є жертва для майбутніх і грядущих поколінь. Бо його власна воля була для того, щоб віддати життя своє за ближнього свого. 36-річного Андрія Альошина призвали ще в першу хвилю мобілізації. В червні він уже був в зоні проведення антитерористичної операції. І хоча за станом здоров'я, кажуть його друзі, він міг відмовитися служити, він виконав свій обов'язок. Патріот, можна сказати. Не ховався, чесно, зі своєю командою поїхав. Та, будучи хворим, з воспаленням, наскільки я пам'ятаю, він все рівно поїхав. Будучи там слабий, він не лишався тут. Загинув Андрій ще 13 липня, розповідає його товариш по службі Ярослав Верхоляк. Того дня вони колоною рушили з визволеного Слов'янська до Луганського аеропорту. На мосту у селі Розкішному вони потрапили під обстріл терористів. Їхня машина загорілася, одні встигли вискочити, інші ні. Серед них і Андрій. Як людина, командир був дуже хороший. Командир, він був командир гармати. Як товариш, то що це на моїй совісті до сих пор, я вважаю, я винувачу, бо це було в моїй машині. Я тоді був так само. Бо з наших тоді, з цієї машини, скільки було у нас, осталось на строй живих. Потім довгих 4 місяці батьки сподівалися, що експертиза покаже, що загинув не Андрій. До останнього вірили, що їхній син живий, проте всі перевірки підтвердили страшну звістку. Героя – військовослужбовця 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади військовомобільних військ Збройних сил України. Старшого сержанта Андрія Альошина поховали на центральному кладовищі Чернівців на Алеї Слави. Указом президента України Андрія нагородили посмертно орденом за мужність 3-го ступеня. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.